мені імпонує, що президент означив для українського суспільства, що він є партнером з українським урядом. Я почув позитивні відгуки президента щодо реформ в Міністерстві внутрішніх справ. Ми повинні розуміти, що будь-яке міністерство, так само як уряд, за будь-які функції і справи, які робить міністерство, заступники міністра, директори департаментів, несе політичну відповідальність міністр, якого призначила коаліція. І те, що президент знає прізвища, імена заступників міністрів, говорить лише про одне – про те, що президент глибоко вникає в ті реформи, які робить український уряд. Але загалом ті позитивні слова, які, скажімо, були стосовно 3G ліцензії і конкурсу, який запровадив уряд в минулому році і провів конкурс, до речі, який був критикований, в тому числі українськими експертами, українським громадянським суспільством, але по факту через півроку після прийняття рішення урядом України Україна отримала 3G на відкритому конкурсі, і той профіцит, про який сьогодні президент говорив в українському бюджеті, він сформований саме тільки через те, що були продані на відкритому конкурсі ті ліцензії. І я вважаю, що такі позитивні сигнали потрібно якомога частіше і більше говорити. Загалом повинен сказати, що президент показав відкритість і готовність до співпраці з українським парламентом і підтримку українському уряду.